В Івано-Франківську закидали курячими яйцями приватний готель на Галицькій 11. Його власником є народний депутат від Прикарпаття Володимир Купчак, стверджують організатори акції. У ній взяли участь депутати міськради, громадські активісти та пересічні мешканці міста. Загалом кілька десятків людей. Пікетувальники вважають народного обранця так званою тушкою, адже раніше він покинув опозиційну фракцію і проголосував у Верховній Раді за скандальні закони 16 січня. У нього є два шляхи, які ми йому зараз пропонуємо. Перший шлях – він кається, він повертається назад в якусь опозиційну фракцію, відкликає свої голоси від того закону, який він голосував 16 січня, і тоді, можливо, громада його пробачить. Якщо ж він цього не зробить, в нього є другий шлях. Так само, який ми йому даємо. Це є складання повноважень народного депутата. Івано-франківці до такого волевиявлення ставляться позитивно. Втім, дехто вважає, що нардепа Купчика варто переконати відмовитися від мандата. У мене хвора тут рука, я сама кинула яйце, і мене душа просто зраділа, що я хоч чимось могла допомогти. Це трішки негативно, що закидали яйцями, то треба з людиною говорити. Це, в принципі, мирний. Тут нічого не зробили поганого. Протестів людей. Так треба робити. Привертати увагу, бо інакше нас ніхто не почує. Він як народний, як фарисей, який може продати, розумієте, і Юда. Це навіть не Юда, це продати людям, креститися в церкві і вдіти роги дьявола. З адміністрацією готелю нам поспілкуватися не вдалося. Двері замкнені на ключ. На вхідний дзвінок ніхто не реагував. Організатори акції пообіцяли у випадку невиконання нардепом їхніх вимог продовжувати подібні пікетування. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварова. Новини на Важі.